Всім привіт! Тема відео: чи потрібно завозити сніг в теплицю? Це перше. Друге, яка має бути товщина? І під кінець, хто вже додивиться, дам дві маленькі поради. Ну і зайдемо ось в четверту теплицю, покажу вже свою роботу. Скільки я завіз його, ну і як воно виглядає. І так, розпочнемо з першого, чи потрібно завозити. Знаєте, думок по цьому поводу дуже багато. Хтось завозить, хтось ні, хтось каже, що це марна трата часу. Ну, так, да, воно нелегко. Особливо, коли сніг важкий, мокрий, так як у нас сьогодні. Трошки розставало днем. Але однозначно завозити потрібно. Чому? Тому що цілий рік ми заливаємо неякісну воду в теплицю, поливаємо. Там скважини, чи в кого колонка, вода, самі знаєте яка. І особливо, якщо теплиці стоять років 9, накриті, там немає ніякої, ну, я маю на увазі ні дощу, там нічого такого не попадає, ні сніг, то однозначно сніг завозити потрібно, тому що тала вода, чи там сніг, дощова вода, самі знаєте, це набагато краще, чим якась там з колонки, з якимись добавками незрозумілими. Ну, ви зрозуміли мене. Це перше. Друге. Яка має бути товщина для того, щоб у вас нормально так промокло, а не зробило грязь? Я вже багато років завожу, ну, це коли сніг є. Завозимо не менше пів метра снігу в теплицю. Тобто 50 сантиметрів, а то й більше. Якщо ви завезете сантиметрів 20, то нічого доброго з цього не буде, буде грязь і все, сонце присвіте, воно у вас випарується і якби ваша робота піде, ну, буде марною, да і все. Зараз зайду, покажу, як це виглядає все. Ось так возимо такою тачкою. Накидаємо багато. Ну, він мокрий, сніг мокрий, він важкий. Товщина тут. Ну, пів метра буде, а то й більше. Ну, можна ще більше навозити. Знаєте, я вже так не жалів, як для себе. То навозив добряче. Такими кусками отколюємо. Це біля теплиці. Завіз більшу половину одної полоски. Оце ця кучка зайняла 2 години роботи. Якби не багато, на сьогодні все, більш не буде. Завтра вже довезу он той край і тут трішки. Ну, висота містами там трошки більше, ніж буде пів метра. Ось так. Ну і така порада на кінець. Коли завозите сніг, ви його не трамбуйте. Тому що трамбований сніг, він дуже довго розтає. Ну і коли вже буде розтавати у вас, коли вже буде сонце, тепло, відкривайте всі вікна, двері, сніг у вас розтане набагато швидше. Тому що, знаєте, буде ефект морозильної камери. Потрібно все відкривати, тоді розтане швидше. Ось так. Завтра довезу вже той край увесь і, можливо, тут. Тому що тут у нас, ось тут, ітимуть плити. До весни, думаю, встигнем. Роботи вистачає. Знаєте, і всяка дурня в голову не лізе. За роботою скоро та й весна буде. Ось так, друзі, дякую вам за підписки, за перегляди, за коментарі. Якщо що, пишіть, поговоримо на цю тему. У кого які думки, цікаво буде. Хто завозить з вас сніг, хто не завозить. Дякую за увагу. Далі буде.